Страшилка номер раз. Цих коштів немає. Відповідь, будь ласка, відкрита на сайт Верховної Ради, на сайт Комітету національної безпеки і оборони, фотографія справки Ощадбанку Україна, де чітко написано, що ці кошти є, вони знаходяться в сховищах Ощадбанку. Страшилка номер два. Що ми можемо під цей закон конфіскувати якесь майно, чогось інвесторів і так далі, і так далі. Відповідаю, в законі чітко написано грошові кошти та цінні папери. Ні про яке майно, заводи, пароходи, газети мова не йде. Страшилка номер три. Любий громадянин України зараз за недолугістю судів, слідства може потрапити під цей закон і так далі, і так далі. Читайте закон. Написано, цей закон вступає в силу з дня опублікування і діє до 1 грудня, до початку 2017 року, тобто менше 5 місяців. Під цей закон попадають тільки ті, хто на момент вступу в силу закону вже 6 місяців знаходиться в розшуку. Тобто времінні терміни, розумієте? Це ті тільки люди, які вже на сьогодні є в розшуку за скоєння злочинів, про розкрадання майна держави, можуть попасти під цей закон, а не якісь майбутні інвестори і так далі, і так далі. Страшилка номер 4 буде конфісковуватися без рішення суда. Конфіскація тільки за рішенням суду, причому дві інстанції, з апеляційною. І не тільки власник цих коштів може прийти на суд, а прислати свого представника, щоб довести, що ці кошти отримані законним шляхом. І останнє. У нас мова йшла про 36 мільярдів. На сьогоднішній день це те, що є і буде готівкою станом на вересень місяць. 36 мільярдів. З них планувалось 10 мільярдів. Національна безпека і оборона. Ми не виконуємо державне оборонне замовлення на сьогоднішній день. 18 мільярдів йшли перемовини з Кабміном відправити вчителям. І вже Міносвіти підрахували, якщо ми ці 18 мільярдів зараз би спрямували вчителям, кожен вчитель до 1 вересня, до початку нового навчального року, отримав би до зарплати плюс 2 тисячі гривень.